Сьогодні ринок ліків в Україні минулого року десь більше 70 мільярдів гривень. Уявляєте, як мінімум на половину можна було б знизити вартість ліків, якби держава жорстко контролювала цей процес, щоб людям не впарювали підробні ліки і щоб не наживалися на їхньому здоров'ї. Тому реалізація цієї програми, яку я кажу, дасть можливість дуже суттєво знизити вартість ліків і привести їх до. Як у Польщі, як у Чехії, як в сусідніх країнах ну не може у нас п'ять разів дорожче коштувати ніж у Польщі, одні й ті самі ліки. Це при тому, що не порівняють зарплати в Україні і в Польщі. Я хочу сказати, що у плані боротьби за здоров'я українців позавчора ми добили, що парламент проголосував закон про заборону використання в харчових продуктах, в молочних продуктах, пальмо олії. Та ж сама історія, що з дорогими ліками завозять дешеву пальму олію, наживають бариші, а українці потім працюють на аптеку, коли споживають продукти із змістом пальму олії. Заборона пальму олії це в першу чергу збереження життя і здоров'я людей. І друге це відновлення поголів'я великої рогатої худоби в селі, щоб у молоці було справжнє молоко, а не пальму олія, яку е, заробляють над бариші на цьому. А хто в першу чергу заінтересований в присутності пальмової олії? В наших продуктах. А почитайте. Он журналісти опублікували переписку у чаті фракції БПП, де вони на вуха стали, коли парламент проголосував першим читанням закон про пальму олію. Кондитерка, кондитер Порошенко зацікавлений у тому, щоб у Рошенках почитайте в міст. Там замість шоколада пальма олія. Так от я хочу, щоб люди їли шоколад. Натуральне. І їли масло натуральне, а не пальму олію бадягу і молоко, щоб наші діти пили. А не е, заробляють на кондитерки мільярди за рахунок того, що дешеву пальму олію туди бадяжать. Потім людина працює на аптеку на лікарні а у не мільярди складують в офшорах. Mm -hmm. Тому мені вже зразу сказали, до дорого читання ми підтримаємо цей закон, тільки за умови, коли кондитерка буде виключена, із що заборона на використання пальмолії не буде розповсюджуватися на кондитерку. Мовляв, окей, ми згодні, щоб у молоці не було пальмолії, але в кондитерці вона повинна залишатися. Я думаю, що все таки здоров'я українців значно важливіше ніж надприбутки Рошен чи будь-якої іншої кондитерської компанії.